Малюнки на футболці на згадку. Сьогодні будемо створювати патріотичні мотиви. І допоможе нам у цьому гості, яка вже є у нашій студії, Ольга Соловей, художниця з малювання на тканині. І ви ще і організаторка майстер-класів, творчих зустрічей. Олечко, ми сьогодні зможемо зробити щось дуже схоже на ось те кохання, яке може бути. Кохання, воно ж різне. Воно може бути як до коханої людини, так і до країни, може бути до природи, до усього оточуючого, до Всесвіту. Так? Тобто ми сьогодні будемо робити щось таке, от, на кшталт загального. Оль, ну спробуємо намалювати. Я знаю, що люди собі обирають різні мотиви. У них може бути майстер-клас, який їм захоче. Але все одно, перш ніж переходити до малювання на тканині, треба знати основи, як це робиться, які треба матеріали, які компоненти, що використовуються, і тільки потім вже переходити до самого майстер-класу. Отож, так. Що треба? Ну, давайте тоді почнемо розглядати. Так? Я тут підготувала такий ескіз для вас. Будете малювати ви, Юля. Я буду малювати. Тобто все нам відповідальність за все. По-перше, це футболка. Чудово. Дуже гарно. Білого кольору, тому що краски на таких на білому кольорі вони горять, вони загораються такими. Потім нам потрібна така от підложка в футболочку, капірка і малюнок. Ага. Тобто, да. Все треба, щоб було обов'язково так, якщо без підложки, то переведеться. Ні, да, буде переводитись на задню частину і буде негарно. Нам потрібно гарно, тому давайте я буду все робити. Зробимо по правилам. Так. Ви нам розкажете, так, як це робиться, а ми вже будемо підлаштовуватись. Так. Ну, якщо в когось немає ще такої техніки, ви не знаєте, як це зробити, як намалювати собі футболочку, то ми сьогодні от якраз спеціально для вас це все зробимо. Так, Оль, люди... я буду, давайте буду допомагати, що треба робити, кажіть. І будемо разом створювати нашу роботу. Наливайте краску. Наливаємо фарбу. Куди наливати? Фарбу. Сюди прямо на тарілочку. На тарілочку. Так, бо ми будемо з вами розфарбовувати сердечко. Бо в нас же сьогодні таке свято. Так, а як же? Сердечко це зараз... Сьогодні свято до України, мабуть. До України чергу. Обов'язково. Так, у нас, дивіться, що таке, що ми робимо? Ми беремо пензликом. Так. Як вам зручно, можете на пензлику, можете прямо так от туди наквацювати її. Наквацювати, так, зробимо, не проблема. Жовта фарба у нас буде обов'язково, тому що ми будемо малювати сердечко у жовто-блакитних кольорах. Так. А чи багато нам треба фарби? Ну, це поки достатньо. Досить. Так, жовтої ми вже поклали трошки. Поклали. Тепер візьмемо ще... блакитну. Блакитну. Я вам підготувала два кольори. Такий і такий. На ваш на мій вашу смак. Таку, може так. бути світліша, може бути темніша. Ми можемо змішати. Давайте. Давайте. Я ще білу вам дала. Може, ви хочете таку нюдову. Все для мене. Чудово. Так. Який сьогодні класний майстер-клас. Коли є можливість обирати, коли ти що хочеш, ти робиш. Так? Все вже підготували. Це ж класно. Тому що це як в любові. В любові любов щира. Це коли ти можеш обирати, мені кажеться, так. Звичайно, так. Так тільки це... так. Свобода, да, свобода, свобода дає наше усе. Так, майбутнє. Так. Є блакитний. Так. Ну, це не потрібно, бо у вас вже малюнок вже з вами є. Підготували. Угу. Так. Малюнок вже є. До себе трошку. Давайте я вам так допоможу. Ага. Олечка, дивіться, що у нас? Ми покажемо всім нашим глядачам, що у нас є. Подивіться, яка тільки краса. У нас же тут вже є квіточки. Вони вже жовто-блакитні. Такі чудові наші і ромашки можуть бути. Ну, схоже чимось на волошку, на чорнобривчик, хотіла, на ромашку, сказати. На щось таке. От все разом. Так? Те, що в наших полях є. І серце українське, і ось тут все з любов'ю. І разом з Україною. І так. разом з Україною написано. Ми потім покажемо, так. коли воно все вийде, так? так? Оль, а от люди, коли приходять на майстер-клас, що вони хочуть зробити, щоб було гарно? Ну що так? вони? Вони хочуть зробити настрій, мабуть. Я не знаю. Мені я якраз здається. Хотіла, якраз це, знаєте, як таке запитання, коли ти розумієш, що процес – це найголовніше. так. Коли ти щось створюєш, то якраз ти в цьому процесі. Так, свої руки. І знаєте, малювання це воно ж відволікає, бо люди не це не обов'язково. Люди приходять
вони не знають, що вони будуть робити на самом ділі. Бо вони приходять, в мене вже ескізи, і вони вибирають із того, що є. Но це такий, знаєте, кожен майстер-клас, він такий різний і такий яскравий якийсь, і всі уходять задоволені. Ну, я не знаю, горять очі. Я впевнена в цьому. Так. Головне, щоб людина віддалася повністю процесу. А їм нравиться людям, бо вони роблять те саме і самі, і вони в процесі вони туди вовлікаються і угу. Тобто, 3 години таких релаксу. 3 години. Ми сьогодні за 10 хвилин зробимо. Так. Нам треба швидше, 3 години у нас немає. Що в нас зверху? Що зверху? Олечка, а дивіться, а можна поекспериментувати? Можна. Чи треба, щоб було тільки як... Бо я би не думала, що це прям може бути класика. На малюнку це так виглядає. Трошки водичку. Трошки водичку. Так. Ага, водичка нам треба, так? Для того, щоб можна було розводити. Ну що, пробуємо. Ви можете взагалі там свою фантазію. Фарбувати жовтий з блакитним може бути, але дивіться, ми почнемо вже і почнемо ці фарби наносити отак в довільному порядку, щоб це можете було... трошки водички туди на саму футболочку, і воно так розпливеться і буде дуже гарно. А як тільки виходить це, ви бачите, воно ж виходить як нібито фарба, як акварелька розходиться. Так. І коли фарба ось така рухлива, то це взагалі класно. Це спеціальні фарби, так? Так, це спеціальні фарби для тканини, акрилові вони. Угу. І вони на самом ділі можуть і розпливатися, і лягати от як оцю тут от на футболці, на квіточки, вони угу. такі це ви вже почали, плотні. Ну так, це ви вже почали це робити. Знаєте, тут найголовніше, мабуть, не зіпсувати основу. Нічого, я завжди всім кажу, нічого ви не зіпсуєте. Ви художник, ви робите своє щось. І немає людей, які не можуть малювати. Це 100%. Кожна людина може малювати. Я так починаю і закінчую свій майстер-клас. І люди вам вірять, конечно, і потім стають художниками. Звісно, в них же все виходить. Знаєте, як гарно? Все виходить. Саме головне, що вони ходять в цих футболках і... Ходячи, і я ж це сама намалювала. Так, це дуже гарно. А діти, це звичайна історія така чудова. А скажіть, Олечка, будь ласка, що потім, як її пресувати? Чи вона витримує температуру? Вона витримує температуру, її треба гарно попресувати. З паром, так, щоб краска, вона повинна висохнути. Потім пресуємо з паром, краска впитується туди, розтворюється, доділюється до логічного завершення, так? Робиться тобто вона все, ще що трошки там стає ширшою? Ні. Вона може розійтись, якщо у вас є така потреба, ви нам сюди додаєте водички і вона розпливається. Ага. Але якщо ви не хочете, ви достатньо гарно це робите зараз. Тобто, щоб вона і не розпливалася, ми наші кінці, які тут є, ми їх залишаємо. Да. І ось тут ми нічого вже не будемо додавати. Да. Все. Да. І вона такою залишиться. Вона це такою добре. І залишиться. Бачите, весь оцей процес він у нас таким і залишається. Так. І потім, коли у нас вже цей процес пройшов, ми попрасували. Так, залишаємо. На майстер-класі ми феном сушимо. Угу. І вдома прасуємо. А якщо вона, я так малюю, якщо на заказ свої такі картинки, так? Угу. То я їх залишаю на ніч, вони там собі роблять свої справи, ці краски. Утром я їх... Самі собі працюють, так? Так, як їм хочеться. Звісно, угу, це ж творчість така. Так. Олечка, дивіться, я вже так оцю частинку, а ту я хочу в синім. Так, я вам раджу, тільки от сюди не дуже соприкасалося, щоб воно не змішалося. Щоб не змішалося. А ми тоді почнемо з цього боку, з цього краю. Так. У нас буде вже синій такий більш яскравий, але ми можемо ж додати туди і білого, наприклад, трошки, так? І так трошки розійдеться. Так, побільше. Водички туди додавати. А чи можна прати потім таку футболку? Так, і вона не змінює свого кольору, нічого з неї не страпляється. Мені навіть кажуть, здається, що вони навіть красивіші. От знаєте, вони як туди вживаються, в ці тканини, і становяться як якийсь там
Принт, який був. Ага, таким принтом стають. Ви знаєте, от коли є такий процес, і коли він творчий, то справді дуже важко зупинитися. Ти хочеш малювати, малювати, малювати ще. І я просто всім раджу, хто сьогодні, можливо, має інші справи, все ж трошки взяти фарби, та можна навіть і фарби не брати, можна олівець чи щось ще. Якщо в тебе гарний настрій, або ти чимось так засмучена, усталость, вона вся от сюди все йде, уходить. Оце вже 100%. Гарантія. Я коли починаю вдома малювати, зачастую це на заказ, світшоти або там ще щось, так. Три години ночі, а я ще малюю. І я не втомлена зовсім. Так, ви щаслива людина. Ви просто освітитесь від того, що може бути кожного дня. Так? І справді менше турбот, менше проблем. Справді вони є, але можна ж малювати різні роботи. Коли, наприклад, дуже щось турбує, то можна за допомогою фарби, за допомогою ось таких робіт, чи може на футболці, на звичайному папері, на чому завгодно. Так. Зробити таку роботу, яка би, можливо, передавала ваш настрій. Так, завжди. Та людина, яка малює свою футболку, так, на майстер-класі, воно якось так дивно, люди схожі на свої малюнки. Mm-hmm. Я не знаю, як це відбувається, але це насправді так. І вони, коли до себе прикладають, це, в общем, це дорого стоїть, бо це від душі, знаєте. Оль, а які переважно хочуть принти мати? Ось зараз ми бачимо, що це таке серце дуже гарне, але ж людина може собі зробити будь-що, так? Може бути портрет навіть. А перший майстер-клас почався 17 апреля. Квітня. За ці місяця три малювали тільки оце патріотичні кольори. Тільки патріотичні роботи. Так. Потім вже вони так, хтось просто повторно приходив, вже, знаєте, все є. Малювали різні. Дітки малюють взагалі постійно оце такі кольори, бо це так. Я не знаю. Це зараз це дуже патріотично, це хочеться робити. Угу. І ось зараз, бачите, я ось так, мабуть, зроблю, але мені хочеться тут зробити якусь незвичну форму. Можливо, трошки тут жовтого таки сюди додати. Давайте. Не знаю, спробую, звичайно ж. Не знаю, як воно вийде, але ми потім побачимо. Щоб жовтий ще був буде трошки тут. Ось. І це також... Мікі Маусів багато малювали. Мікі Маусів? Такі... Дітки люблять? Так. Ага. Я сама люблю. Це моя сама улюблена картинка. Да. О, бачите, трошки... Так. Трошки зійшло. Нічого. Хай, ви ж хотіли щось таке незвичне. Я хотіла незвичне справді. Хай буде. Тут же, мабуть, ви бачите, як тут. Тут навіть за контури виходить. Так. Може бути по-різному. Справді, робота, кожна робота, вона відображає ваш внутрішній стан. І, звичайно, людина може бути і не художником, але просто їй так хочеться. І так, все. Звісно. І це як арт-терапія працює потім. Так. Оль, а от скажіть, ось ви бачите, помічаєте настрій людей, які прийшли до і прийшли, і пішли від вас? Так, це про що я кажу. Вони такі вдохновлені, які-то ходять. У них такі сяють очі. Вони такі, вони відволіклись. Оце саме перше, що робить мій майстер-клас. Оля, я не знаю, як ті люди, які до вас приходять, але зараз те, що в нас зараз в студії відбувається, то я вам скажу, що справді таке натхнення відчулося. Ось справді, коли ти знаєш, що це про любов, до твоєї країни, коли ти знаєш, що ти зробив щось гарне, то... І ще й буду носити це. Тоді це справді багато чого... можна відкинути от зараз, так, вам щось хочеться інше, ви знайдіть час для того, щоб собі дозволити. Це небагато, і це хоча б годинку. Так. Угу. І все буде добре. Так, дивіться, я тут до кінця не буду доходити, я тут, мабуть, і завершу. Ось так. А можливо, ще зробити якусь, якусь хвилясту таку от штуку, але я думаю, на тому можна і завершити. Так, можна, Оль? А можна ще зробити каплі. Як вам? Каплі можна. Так. Крапельки якого кольору ми можемо зробити? А якого вам хочеться, скажіть.
Ага. Ну, якщо вже так, то ми можемо повторити оту кольорову гаму, яка так, у нас так. є. Ми можемо так. зробити трошки жовтого з оранжевим, наприклад, і синє з блакитним. Давайте. Ну, давайте вже у таких кольорах. В таких кольорах. Так, угу. так. Предлагаю тут накрапати блакитного, а тут так. жовтого. Так, так, будете так. саме чи мені? Я не знаю, як це робити. Давайте я вам покажу. Покажіть, як тут. Просто крапати і все, так? Просто так. А, он воно що. Угу. Ну, це якщо, наприклад, вона десь в тебе у вас буде забруднена, то щоб не дуже видно було. Це дуже просто красиво. Ну, зараз... Дуже гарно. Ой, подивіться, як чудово. І якраз фарба, яка розходиться. Так. І у нас тут сьогодні якесь чарівне дійство відбулося так. в студії. Так. Завдяки вам, Оля. Так, так. так. жовтенько я хочу, щоб угу. А жовтенько давайте я тоді зроблю. Так? Просто так стучить по цьому. Ой. Чуть-чуть ближче. Так, нижче. А бачите, тут треба ще знати, як це правильно робити. Ага, ой. Я нічого, тут нічого. Можу розлити давайте. Щось. Давайте краще. Давайте водички. Водички. Більше, мабуть, водички так. треба було, так? Так. Mm. Давайте подивимося. Угу. Угу. Ось таким чином у нас тепер все це виходить. Так. І от такі крапельки з'являються. Все? Деякі крапельки можуть бути іще чи досить? Як хочете. Мені здається, що. Ага, ага. Ну тут сині такі, вони прям видно, їх видно. Давайте ще трошки. Давайте. От ще... Я, знаєте що, просто тут водичка така, не дуже. А-а-а. Ми її давайте поміняємо потім і так, добризуємо. Все, так, все. Тоді ми отак і залишаємо на так. зараз. Тому що спочатку жовтий повинен бути, так, а потім синій. Так, да, ну ми зразу зорієнтувалися. Нічого, все буде так, як треба. Ну я ще хотіла показати, що вийшло. Можемо перевернути? Можемо. Підняти її. Давайте, Оль, це зробимо. Давайте, хто буде переворачувати ваш фото? Давайте, так. Ага, піднімаємо так, і покажемо. Так, можете її о, взяти. Дивіться, о. Ось таке сердечко в нас сьогодні вийшло. Оля Соловей принесла таку чудову роботу. І жовто-блакитне воно, бачите, з квіточками. І це в студії все відбулося одразу. Звичайно ж, у кожного є своя фантазія і своє бачення. Своє це бачення душа. Того, що може бути. Але сьогодні, мені здається, можна дозволити собі зробити хоча б щось. І чимось надихнутися. Я маю на увазі будь-яка творча ваша робота заспівати. Можливо, хтось хоче трошки хоча б потанцювати, хтось намалювати щось, хтось щось написати. І коли ми, та навіть якщо ми будемо щось готувати, але з любов'ю, з душею і зробимо просто щось добре один для одного, а можливо, для своїх рідних. І це взагалі буде дуже добре. Згодна, згодна на всі 100%. Ну що ж, Оль, я вам дуже дякую за цей майстер-клас, за те, що ви прийшли сьогодні до нас і показали, як це робиться, як можна використовувати тканину. І ми це побачили, і як лаконічно це можна зробити, дуже гарно, і в патріотичних тонах, в патріотичних кольорах, з любов'ю до України. Так, знаєте, була така шутка на моєму майстер-класі завжди, що в цих футболках будемо йти зустрічати перемогу. Дуже, дуже моя мрія така, щоб так і було. Обов'язково. Так. Це треба так і залишити. Так. Звичайно ж, ми всі про це і мріємо, і треба для цього все робити. Щоб українці і далі об'єднувалися, розуміли один одного і розуміли, що Треба справді об'єднуватися і йти вперед. Дуже дякуємо, що були з нами. Дякую. Дякуємо, що прийшли, подивилися і надихнулися разом. Тож ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Програма «Фреш» на телеканалі «Відкритий». І дивіться нас ще у Ютубі. До побачення.